Ще 15 кілограмів конопель на 1,5 мільйона гривень вилучили київські правоохоронці. Товар знайшли у приватному будинку у селі Лукаші. Безробітний власник оселі розповів, що сам вирощував зілля і планував продати. Також у помешканні знайшли інгредієнти для виготовлення психотропних наркотиків. Господаря затримали, а увесь товар відправили на експертизу. Вартість даної речовини на чорному ринку складає близько 1,5 мільйона гривень. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 307 КК України, санкція статті, якої передбачає позбавлення волі від 4 до 8 років.